Зродили тьми великої години з пожеж війни, і полум'я вогнів з'єднав нас біль, по втраті України кормив нас внів, і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, то розкіш боротьби, солодше нам у бою умирати, ніж жити в путах, як німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий навіть свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний, то загину нам, Україна, вище понад все. Веде нас бій, бійців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяни по Кавказ. Соборна українська держава, вільна і міцна, від Сяни по Кавказ. Так, от так ми і боремося в місті Герої Маріуполь.